В Одесі зростає кількість хворих на коронавірус. Лабораторно підтверджено 8 випадків, ще 4 попередньо експрес-тестами. 4 людини лікуються в інфекційній лікарні, з них 3 пацієнтів у стані середньої тяжкості. Одна жінка в стані між середнім і важким, її підімкнули до кисневого концентратора. Загалом із підозрою на COVID-19 в інфекційній лікарні перебувають 38 людей, ще 93 на самоізоляції. Крім того, в єврейській лікарні минулого тижня від пневмонії помер чоловік. На коронавірусну інфекцію його не перевіряли. Причина смерті стане відома тільки після розтину. Тож медзаклад на карантин зачиняти поки що не збираються. Всего 8, но это те, что подтверждены с лабораторного центра. А так 12, которым сделали быстрые тесты. 8 и 4 подтвержденные. Но быстрые тесты не считаются окончательным диагнозом. Всем делают смывы и отправляют их в лабораторию нашу. Значит, с 26 числа ПЦР-лаборатория начала делать тесты у нас в Одессе. Потому что до этого отправляли в Киев. За предыдущую неделю помер один человек от пневмонии. Но он умер, еще не успели, еще нет результата вскрытия. Поэтому я бы не хотела говорить, пока нет результата вскрытия. Проте знову виникла проблема з використанням експрес-тестів. Декілька тисяч тестів на коронавірус китайського виробництва, утримані минулого тижня, не використовуються, оскільки не мають сертифікації інструкції. Зараз вони зберігаються на складах. Чи будуть вони використовуватися у майбутньому, наразі невідомо. Поки лікарі застосовують тести з 10-тисячної партії британського виробництва, які нещодавно надійшли до Одеси.